ж закутую поцарапається. Все. Безоплатну вакцинацію від сказу проводять фахівці райлікарні ветмедицини, що у Кропивницькому. Це необхідний крок після того, як в мікрорайоні Лелеківка в домашнє господарство проникла заражена лисиця. Пробралась у вольєр до, як би сказати, до сучки з дітьми, зі щенятами. І, звісно, собачка відреагувала агресивно і загризла цю лисицю. Власник зранку обнаружив цю трагедію, скажімо так, відправив лисицю в лабораторію, і лабораторія підтвердила так, що лисиця скажена. Бо лисиця по своїй натурі вона не могла полізти у двір і напасти на собаку. Це дуже обережні тварини. Тут і так було понятно, що це случай бешенства. Фахівці вже провели знезараження господарства. Собака перебуває на 10-денному карантині, а тварин з сусідніх приватних будинків щеплюють спеціальною вакциною. Вона зберігається термосумці. Згідно інструкції, також вакцина зберігається від производителя у таких пенопластових термоящиках. Про випадок сказу на Лелеківці пенсіонер знає. Нині майже не виходить з дому, тож скористався нагодою, аби убезпечити своїх собак. Почти кожен рік. Не почти, а кожен рік. І як вони переносять вакцинацію? Без питання. Що? Іди сюди, жужа. Без питань. Так що все хорошо. Це 7 місяців, а то мені 16 чи 17. Кропивничанка Тетяна Фатєєва має двох собак. Щеплення від сказу їм зробила сама. А от про те, що треба вакцинувати і котів, не знала. Їх у господарки 4, тож вона скористалася можливістю вакцинувати і їх. Він такий кучерявий у нас. Ви за головку його крепко держіть, мені треба ховку. Добре. Це ж підкидують там, бо мені жалко їх. Лучше тваринці допомогти, ніж людині. Бо людина сама може з собою подивитися і сам собі хазяїн. А тваринку хтось викидує. Ну, ми такі. Сказ – смертельна хвороба, яка вражає центральну нервову систему. Вірус людині передається через укус або потрапляння слини зараженої тварини через рану, подряпини чи мікротравми на тілі людини. Найчастіше хворобу переносять червоні лисиці, тож фахівці Держпродспоживслужби щорічно проводили профілактичні заходи. Використовували авіаційний транспорт з його допомогою. Над лісовими угіттями розкидали спеціальні приманки. В 2022 року восени ця кампанія не проводилась уже ні на території Кіровоградської області, ні на території інших регіонів України через початок активної військової агресії Росії і, відповідно, заборону на використання цивільного авіатранспорту. Відтак ветлікарі нагадують власникам тварин, аби ті вчасно проводили імунізацію домашнім улюбленцям. У 2022 році на території області було зафіксовано 36 випадків сказу серед тварин. Анна Гончаренко, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.